Я українець, і я цим горджуся. Вперше в Україні Прикарпатці започаткували конкурс патріотичного відео. І хоча школярі – аматори у режисурі, журналістиці чи кіно, але це не завадило створити якісні, повноцінні короткометражки. Мета конкурсу – відео та словом показати, що українці мають чим пишатись. Організатори хочуть, щоб побачене викликало бажання любити, захищати і гордитися своєю країною. Кожна робота – то окрема історія, яка має свій висновок – пам'ятати, за що загинули герої. Прохання не забувати за тих, хто воює в АТО, заклики до єднання України і навіть просто відеолисти воякам. Дорога моя Ліно, пишу тобі з фронту. Три дні тому зустріли людей, які задали нам одне запитання. За що ми воюємо? Вони за руський мір і за оті республіки. Ми сказали, воюємо за Україну. В Івано-Франківську стартував перший в Україні конкурс патріотичного відео. Його мета – створення соціального ролика, який популяризуватиме патріотизм українців. Результати перевершили сподівання організаторів. Вони й не підозрювали, що нефахівці можуть створювати такі відеороботи. Зараз я презентую вам десяток приголомшливих фактів про Україну. І я хочу, щоб кожен мешканець цієї мальовничої, могутньої, неповторної держави був гордий тим, що народився саме тут. І є українцем. Хтось у своїх роботах розповідає про важливі винаходи українців, їх боротьбу та внесок у розвиток світової науки, медицини, історії, культури чи мистецтва. В одній із робіт Кремль падає, і Україна знову стає єдиною. Завдання конкурсу, кажуть організатори, дати старт патріотичній течії на зразок «Слухай українське та купуй українське». Воно має вплинути, десь достукатися до серця. Ну, в нас навіть такі фактори оцінювання – це мурашки по шкірі, і друге – це цей переконання, яке виникає після переглядання ролику. Тобто, от справді є кілька таких робіт, після яких справді гордий, що ти живеш в нашій державі. Участь у конкурсі взяло 25 робіт. 9 із них відповідають технічним вимогам і будуть презентовані на екранах місцевого телебачення. Переможця визначать 21 грудня. Наступний етап конкурсу буде присвячений крутам та соборності. Організатори мають бажання зробити такий конкурс всеукраїнським. Нині вони просять побільше оптимістичного відео. Втім, діти майже більшість своїх робіт присвячують воякам на Сході. Хай береже вас Бог. Ми передаємо ангелів, аби вони огорнули вас своїми крильми, що хвилини оберігали від небезпеки. Дорогі молоді українці, дякуємо вам за ваші листи. Вони для нас є дуже важливі. Тримаємося разом, ми переможемо. Ми переможемо.